стосовно складу, як він сказав на передматчі прес-конференції, до речі, на 90%. І ось ця одна позиція в центрі поля викликала у нього запитання, тому що проти Румунії грав Рибалка, проти Албанії грав Гармаш у тріо із Сидорчуком та Степаненко. Сьогодні Віктор Коваленко. Це несподівано, але, ви знаєте, після матчу проти Албанії, де, на мій погляд, дуже скромно відіграв трикутник хавбеків у центрі поля, занадто мало творчої складової давав він грі національної збірної України. Напрошувалась поява футболіста якраз творчого характеру, футболіста, який не боїться грати в пас, не боїться грати в пас вперед, насамперед на чужій половині поля. Віктор Коваленко є, звичайно, таким гравцем. Віктор Коваленко, 20-річний півзахисник, надія збірної України, безперечно, і дуже цікаво подивитись, як він здатен витримувати тиск такого матчу, такого протистояння на такому рівні. У складі збірної Німеччини дилеми були по чотирьох позиціях. Одна дилема стала штучною. Справа в тому, що зазнало травму одразу двоє центральних захисників німецької команди. Основний центрбек Мартс Хумельс зламався, коли почав награвати на його позицію Антоніо Рюдігера Йоахім Льов. І, власне, здавалося, що Рюдігер гратиме у парі з Боатенгом, поки Хумельс не вилікується. Зламався, причому дуже серйозно, Рюдігер. Порвав хрестовидні зв'язки коліна, надовго вибув. Довелось дозаявляти молодого леверкузенця Джонатана Та німецькій збірні, тобто робити заміну в остаточній заявці. І Шкодран Мустафі сьогодні грає на позиції лівого центрального захисника у парі із Джеромом Боатенгом. Шкодран Мустафі зараз м'ячем. Центральний захисник іспанської Валенції. Чи слабшою стає збірна Німеччини із Шкодраном Мустафі в парі з Боатенгом проти нашої команди сьогодні? Я в цьому, до речі, не впевнений. У Мустафі є одна футбольна якість, якої немає Мартс Хумельс. У Мустафі дуже пристойна швидкість. І ми очікуємо насамперед на контратаки виконання збірної України. Завтра безпечно Гьотце пробиває. Ще удар по воротах. Юліан Дракслер б'є із межштрафного майданчика. Удар Дракслера по зворота проходить м'яч. Дивимося ще раз. Гьотце бере гру на себе, обіграє одного суперника, пробиває повз Хачеріді, влучає в Хачеріді, рикошет, м'яч відскакує до Дракслера, і півзахисник Вольсбурга не влучає площину воріт. Удар від воріт у виконанні Андрія П'ята. Мустафі для команди, яка грає проти суперника, що будує гру на контратаках, повертаючись до цієї теми, дуже і дуже непогана опція, так би мовити, знову ж таки, враховуючи його швидкість. Зараз здорово відбирає м'яч на чужій половині. Федецький простий для передачі. Удар! Коноплянка пробиває. Мануель Нойєр парирує цей удар Євгена Коноплянки. Наш випад, ми не боїмось. Здорово Федецький. Розкішний підкат, розкішна зряча прострільна передача випереджає Коноплянка Бенедікта Хьовадеса. І першим дотиком правою ногою пробиває дуже неприємний удар для Мануеля Нойєра. Зриває вболівальників України, які за воротами Маню на рівні ноги Коноплянка. Але Нойєр парирує цей удар. Коноплянка, подача. Вибиває м'яч головою Хьовадес, а далі Нойєр забирає його у руки. Хороший початок матчу. І дуже важливо, що хороший він в тому числі у виконанні нашої національної збірної, яка не притискається глибоко до своїх воріт і показує, що готова сьогодні огризатись, готова контратакувати і вийшла на поле без тремтячих колінець. До інших дилем у складі збірної Німеччини дилема із правим захисником була після завершення чемпіонату світу 2014 року, коли стало відомо, що Філіп Лам завершує міжнародну кар'єру в національній збірній. Дуже багато експериментів із правим флангом оборони проводив Йоахім Льов.
навіть в останніх поєдинках, якщо брати, в останніх контрольних матчах із Англією справа грав Джан, Руді грав із Італією, Кімі грав із Словаччиною, Хьоведес в останньому матчі проти Угорщини діяв справа. І сьогодні Бенедікта Хьоведеса ставить у стартовому складі Йоахім Льов, віддаючи перевагу його досвіду, його надійності, його стабільності. Давайте не будемо забувати, що на чемпіонаті світу в Бразилії Бенедікт Хьоведес грав на позиції лівого захисника і відіграв, може, не надто яскраво, але дуже впевнено і надійно. Досвідчений гравець, 28 років, оборонцю Шальки, є номінально центральним захисником, але футболіст дуже універсальний. Напевно, справа йому найзручніше грати, ніж ліворуч, це правоногий гравець. І має досвід, в тому числі у своєму клубі, гри на правому фланзі оборони. Ще одне питання, питання лівого вінгера після того, як зазнав пошкодження травми Марко Ройс. Стало зрозуміло, що він не їде на чемпіонат Європи. Теж три кандидати на цю позицію було у Йоахіма Льова. Головним називали, до речі, Андре Шурре. Але віддає перевагу Льов його однокубнику по Вольфсбургу Юліану Дракслеру. 22 роки Юліану Дракслеру, але 5 сезонів у великому футболі за його плечима. Так, в 17 років у Шальки дебютував Дракслер. Футболіст із серйозним досвідом і футболіст із дуже високим рівнем індивідуальної майстерності. Один із найкращих гравців Німеччини молодого покоління. Тому, звичайно, легко не буде. І в вістрі атаки дилема Маріо Гьоце чи Маріо Гьомос, який із Маріо зіграє. Чи буде це фальшива дев'ятка на вістрі атаки у Німеччині? Чи буде це типова дев'ятка? І знову ж таки Маріо Гьоце у стартовому складі. Із фальшивою дев'яткою грає сьогодні Йоахім Льов. І тут теж потрібно і можна знаходити логіку у рішенні головного тренера німецької збірної. Дуже хороша, надійна оборона української команди. І саме силу гри збірної України в обороні і виділяли німці. З'являлась інформація із, так би мовити, засекреченої підготовки німецької збірної про те, що акцент робився останнім часом на награванні рішень в атаці, що допоможуть подолати оборону високого рівня. Збірна України, ви знаєте, пропустила лише 3 м'ячі у кваліфікації в груповому турнірі, ще один у раунді плей-офф. Тому, звичайно, дуже високі оцінки гра нашої команди в захисті отримувала. І от Маріо Гьоце, як футболіст більш рухливий, як футболіст, який не зациклюється на одному місці, який рухається на фланг, дуже часто опускається в глибину, відкриває вільні зони для вривань вінгерам Мюллеру і Дракслеру. Їх ми будемо бачити на вістрі атаки збірної Німеччини в сьогоднішньому матчі, можете не сумніватись. Маріо Гьоце, на думку Йоахіма Льова, є більш кращою кандидатурою для протистояння сьогоднішньому супернику. Знову ж таки, через рухливість, через маневровість. Ось такі от рішення тренерського штабу німецької команди. Я думаю, що збірна України вивчала різноманітні варіанти, як сказав Артем Федецький, по-моєму, вивчили вздовж і поперек збірну Німеччини. Я думаю, наші готові до цього. Наші готові до будь-якої кандидатури і до будь-якої структури у грі німецької команди. Німці атакують, Дракслер пасує назад, Хедіра чекає на підключення футболіста справа. Підключення вже відбулось, Хьоведес там на позиції правого форварда, Мюллер в центрі. Німці будуть перебудовуватись, дуже високо грають їх флангові захисники. Йонас Гектор, якого ми зараз бачимо на своїх екранах, Бенедікт Хьоведес. Це, знову ж таки, одна із систем гри команди Йоахіма Льова. Тоді як номінальні вінгери Дракслер і Мюллер будуть відходити в центр поля, будуть відходити на позицію форвардів, на позицію під форвардом. І ось от взаємодії і взаєморозуміння при переміщеннях, при зміні позицій є дуже і дуже важливими у грі німецької збірної, дуже-дуже впливовими на таке поняття, як розхитування насиченої оборони суперника. Ми захищаємось.
Ми захищаємось очікувано, по-іншому і бути не може. Йоахім Льов – адепт футболу іспанської Барселони, адепт тікі-такі. Він цього не приховує, прекрасні стосунки у нього вибудувались із Хосепом Гвардіолою. Коли той переїхав до Баварії, дуже нерідко вони зустрічались, спілкувались. І, звичайно, контроль. Ще раз контроль і тільки контроль, можна сказати, такі от постулати в роботі у стилі футболу Йоахіма Льова. Не найкращим чином збірна Німеччини провела контрольні матчі, що передували. Євро програло 2-3 Англії, 1-3 Словаччині, обіграли Італію 4-1. І останній матч, матч з угорцями, виграли німці з рахунком 2-0. Той матч був генеральною репетицією перед поєдинком із збірною України. Говорив Льов, що надважливо, головним завданням матчу проти Угорщини було відіграти на нуль, особливо після стандартного фіаско від Словаччини. Чому стандартно? Два м'ячі зі стандартів забили словацькі футболісти, і це дуже-дуже насторожувало німців. І фактично той же склад, що проти Угорщини грає і сьогодні, за винятком, от, власне, Рюдігера. Мустафі в центрі оборони, ще раз нагадаю. Дракслер отримує м'яч зліва, виконує подачу Юліан Дракслер. Небезпечна скидка на 11-метрову посточку. Пробиває Гектор. Мюллер з м'ячем. Кидається йому у ноги Андрій П'ятов і забирає м'яч у руки. Йонас Гектор мав прекрасний момент. І нам зараз пощастило, що цей футболіст є шульгою. Подивіться, де Гектор. Третій номер, він пробиває. Якби це був правоногий футболіст, ідеальна можливість для удару, ідеальна позиція для удару. Але Гектор, на наше щастя, шульга. Права, як то кажуть, тещина. І зараз нам це допомогло. Дуже досвідчена команда у німців. Досвідчена саме у великих битвах. Хедіра розганяє цю атаку, пасує праворуч Мюллер. Пас в центр, Гьоце відривається від опікунів. Гьоце штрафному нашому! Сидорчук дуже добре підстраховує. Ярослава Ракицького, допомагає Ярославу Ракицькому відібрати м'яч. Дуже вчасно Сергій Сидорчук втручається в ситуацію. Ось цьому вся небезпека Гьоце, цьому вся небезпека збірної Німеччини. Команда прекрасно вміє грати між лініями, вміє використовувати простір, який створює сама собі між лініями суперників, розхитуючи, розтягуючи оборону своїх візаві. Дуже важливо грати компактно, дуже важливо не давати німцям цього простору. Тарас Степаненко, до речі, про це згадував, кажучи про те, що німці чудово знаходять простір між лініями, і в цій команді є кому використати цей простір проникаючими передачами, віддаючи проникаючі передачі. Коноплянка тягне м'яч лівим флангом і заробляє аут для збірної України. Євгена Коноплянку і Андрія Ярмоленка виділяли в Німеччині насамперед. Контратак наших флангів остерігались німці. І Коноплянка мав уже момент забити сьогодні. Інтенсивний дуже початок поєдинку. Навряд чи нам це на руку, я думаю, зараз непогано було б збити темп. Примусити суперника зав'язнути у боротьбі, бажано подалі від наших воріт. Ось момент, ось удар Йонаса Гектора. Просто не лягає м'яч на ногу, щитком пробиває Гектор і... Ось така реакція Йоахіма Льова. Він прекрасно розуміє, що його команді важливо якомога швидше відкрити рахунок у цьому поєдинку. Будь-якому фавориту в матчі з аутсайдером важливо якомога швидше відкрити рахунок у матчі для того, щоб заспокоїтись самому і примусити аутсайдера задумуватись над тим, як атакувати, як зрівнювати результат. Михайло Фоменко. Перший тренер в історії українського футболу, який через горнило кваліфікації вивів нашу національну команду у фінальну стадію чемпіонату Європи. Ми пригадуємо, що для збірної України це лише друга участь у фінальній стадії Євро. Перша була в 2012 році, коли наша країна була співорганізаторкою турніру.
Ну і ми всі прекрасно розуміємо, проти якого кита світового футболу ми граємо. 12-те поспіль німці грають на чемпіонаті Європи. Тричі вигравали Євро в 1972-му, 1980-му і 1996-му роках. Звичайно, зачекалась Німеччина на триумф. 96-й рік це було 20 років тому. І розраховують німці дістатись фіналу у нинішньому турнірі, не приховуючи цього. Ми говорили про те, що для Йоахіма Льова це шостий турнір, шостий великий турнір. Так, перший був на чемпіонаті світу 2006 року, де Льов допомагав Юргену Клінсману. І після цього якраз і очолив національну збірну Німеччини, з якою дійшов до фіналу на Євро 2008 року. Дійшов до півфіналу чемпіонату світу 2010 року, півфіналу Євро 2012 і виграв чемпіонат світу 2014 року. Коваленко дісталось, наші тим не менше швидко розіграли штрафний, дісталось у дуелі із Тоні Кросом. Ну, але ігровий епізод, так це все розцінює Мартін Аткінсон. Ну, зрештою, наші футболісти теж вирішили не вилежуватись, вирішили спробувати провести максимально швидку атаку, максимально швидко розігравши цей стандарт. Мустафі. Крос. Мустафі. Іде передача напрямку Томаса Мюллера, який відкривається у центрі, його контролює Ракицький. Зверніть увагу на роботу Романа Зозулі проти Тоні Кроса. Я думаю, що на Кроса наш тренерський штаб сьогодні велику увагу звернув. Як би там не було, ви всі прекрасно знаєте футбол Тоні Кроса, ви всі регулярно бачили футбол Тоні Кроса в складі мадридського Реала, з яким Крос виграв зараз Лігу чемпіонів. І прекрасно розумієте, що це мозок німецької збірної. Футболіст ключовий у грі команди Йоахіма Льова, футболіст, який веде усю гру німецької збірної. І, звичайно, щоб спробувати створити проблеми німцям, потрібно не в останню чергу створити проблеми Тоні Кросу. Томас Мюллер заробляє штрафний удар. Крос і Зіл. Біля м'яча Месута Езіла ми сьогодні ще не бачили в акції. Найкращий асистент англійської прем'єр-ліги у складі лондонського Арсенала зараз був крупним планом на наших екранах. Правоногий Крос, лівоногий Езіл. Прекрасні виконавці стандартів. Крос подає. І м'яч в воротах збірної України. Шкодран Мустафі відкриває рахунок на 19-й хвилині цього матчу. Ми пропускаємо після стандартної ситуації. І ми пропускаємо доволі швидко. Сергій Сидорчук грає із Мустафі. В ту зону влітає м'яч. Але у м'яч грає Шкодран Мустафі. Це перший м'яч центрального захисника у складі збірної Німеччини. Футболіст албанського походження. Футболіст, який блискуче відіграв у складі Валенсії. Два чудові сезони провів у складі команди, яку трусило протягом, зокрема, останнього чемпіонату. І футболіст, який цілком ймовірно влітку Валенсію покинув. 1-0 Мустафі виводить збірну Німеччини вперед. Дуже важливо зараз не зламатись. Дуже важливо зараз витримати цей удар психологічно. Мац Хумельс. Гравець, який перейшов із дортмундської Борусії у мюнхенську Баварію. Шкодран Мустафі розглядається
як вірогідний спадкоємець Хумельса саме в Дортмундській Борусі. Хоча пишуть в Іспанії, що Барселона ретельно веде цього футболіста. Тому є вибір у Шкодрана Мустафі. Ну і плюс Юрген Клопп, який свого часу хотів Мустафі у Борусію Дортмунд. Хочу бачити його у Ліверпулі. Ну, зрештою, це вибір Мустафі і проблема Мустафі. Ми констатуємо, Шкодран Мустафі відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Центральний захисник забиває перший м'яч німецької збірної на цьому чемпіонаті Європи. Крос. Зустрічає його активно Роман Зозуля. Крос віддає пас на лівий фланг. Гектор. Неточна передача. Ракіцький. Пасом шукав Ракіцький Коваленка. Не грав банально, вибиваючи м'яч. Ну, але з передачею помилився. Болотен. Мустафі. Гектор. І назад пас. Боатенг віддає на самі Хедіру. Хедіра пасує назад. Боатенг, крос. Юзіл. Мюллер. Хедіра. Юзіл. Крос, назад передача. Мустафі, крос. Летить під каті Роман Зозуля. З м'ячем німці, тому арбітр дозволяє продовжувати гру. Боатенг. Діагональна передача на лівий фланг. Гектор. Крос. Переводить на протилежний Хьоведес. Подача. Ракіцький її перериває. Буде аут для збірної Німеччини з лівого флангу. Хьоведес. Юзіл. Двоє суперників зустрічають Месута Юзіла. Він змушений грати назад. Крос. Стіночка проходить. Крос. Удар по воротах. Повз ворота пробиває Тоні Крос. Не без рикошету. Проходить цей удар. Встигає Сидорчук завадити Тоні Кросу пробити прицільно. І це кутовий для збірної Німеччини. Не поспішаючи, де подавати Тоні Крос, отримуючи підбадьорливі вигуки від своїх фанів. М'яч не влаштовує Тоні Кроса. Подача. П'ятов грає ліктем. Фол проти п'ятого рефері. На паузі Мартін Аткінсон. Грає в м'яч Андрій П'ятов. Врізається у нього Шкодран Мустафі, не встигаючи до м'яча відверто. І це, безперечно, порушення прав. ...184 сантиметри зріст Шкодрана Мустафі, найнижчий серед усіх центральних захисників німецької збірної. Але дуже добре грає головою, дуже добре грає у повітрі цей футболіст. Ну і нам це сьогодні продемонстрував. Артем Федецький лежить на газоні. Звівся на ноги Федецький. Ракіцький тим часом виконує передачу на Коноплянку. Шевчук підбирає м'яч. Коноплянка падає. Штрафний для збірної України. Хеводес показує, що не фолив. Ну а ми бачимо, що занадто активно допомагав собі руками Бенні Хеводес в боротьбі із Коноплянкою. Ну і сам же Юген Коноплянка буде виконувати цей стандарт.
Стандарти для нас дуже важливі сьогодні. Подача від Коноплянки. Грає головою Томас Мюллер. Кутовий для збірної України. П'ять із останніх 12 м'ячів, які пропустила німецька збірна, сталися після виконання кутових ударів. Про це потрібно пам'ятати. І це потрібно спробувати використати. Коноплянка подає. Удар! Нойєр дістає м'яч з-під поперечки. Євген Хачеріді був дуже близьким до взяття воріт. Але Нойєр вдруге в цьому матчі рятує збірну Німеччини. Хачеріді переграє в верховій боротьбі Шкодрана Мустафі. Але Мануель Нойєр. Мануель Нойєр знову доводить, що є, можливо, найкращим голкіпером планети. Фантастичний сейв голкіпера німецької збірної. Але ще один кутовий для української команди. Знову подача від Коноплянки. Хачеріді. Коноплянка. Офсайду немає. Коноплянка йде в обіграш. Простріл від Коноплянки. Підбирає м'яч Коваленко. Віддає передачу назад. Хачеріді на правий фланг. Тут Ракицький. Ярмоленко повертає м'яч Ярославу Ракицькому. Андрій Ярмоленко. Подача від Ракицького. Боротьба. Порушення. Ні, офсайд. У Романа Зозулі фіксує асистент арбітра. Положення поза грою. Один-нуль на користь німецької збірної, але зверніть увагу на цифри. І цифри, які демонструють нам два удари по воротах Мануеля Нойєра в виконанні українців. І обидва площину воріт, і обидва дуже небезпечні. Два сейви Мануеля Нойєра. Діактор. Дракслер. Кутовий. Майже пройшов Артема Федецького Юліан Дракслер. І, ви знаєте, досить небезпечно так Артем Федецький тримав за майку суперника. Якби Дракслер вирішив упасти в чужому штрафному майданчику, у нас могли виникнути проблеми. Тоні Крос виконує подачу від кутового прапорця. Вибиває м'яч головою Шевчук. Підібрати потрібно. Виграє підбирання Дракслер, але виграє невпевнено Коваленко. Не та передача, не та передача від Віктора Коваленка. Зліва Ракицький здорово вибігав. І Коваленко повинен був віддати йому вхід. Зараз відповідь німців небезпечно, немає офсайду. П'ятов! Андрій П'ятов рятує нашу команду. Віч-навіч з ним опиняється, по-моєму, так самі Хедіра. І П'ятов зараз стає героєм епізоду. Дуже стурбував Андрій П'ятов всю українську футбольну громадськість після трьох пропущених м'ячів у матчі проти збірної Румунії контрольному. Сам сказав по-філософськи. Я сподіваюся, що це залишиться в контрольному матчі. Краще помилитись в контрольному, ніж в офіційному. І, ви знаєте, я сподіваюся, що так воно і буде. Андрій П'ятов. Андрій П'ятов зараз, як же виручає нашу збірну, немає положення поза грою. Немає положення поза грою. У самі Хедіри правильне рішення арбітра. І П'ятов парирує удар півзахисника туринського Ювентуса. Моменти ще у німців. І П'ятов наш герой в цьому епізоді. Ярмоленко. Гектор проти нього. Фінтик Ярмоленко. Простріл від Андрія Ярмоленка. Вибиває м'яч Джером Боатенг. Більше активності атакувальної хочеться і від Андрія, і від Жені Коноплянки. Але не часто вони зустрічаються з м'ячем. Коли зустрічаються, ви бачите, гострота виникає. Кутовий. Кутовий для української збірної.
Знову Коноплянка на подачі. Є подача.